на всі 100. 100% енергії ранку. Так, друзі, ми продовжимо нашу програму на всі 100 ранок. Нагадаємо, що працюємо ми наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0500-12. Телефонуйте, розповідайте, як у вас справи, як ваше здоров'ячко. Так, друзі, на студійному годиннику у нас 7:42 хвилини. І я думаю, що це вже час насправді познайомити вас з нашою гостею. І у нас сьогодні буде дуже важлива тема. Насправді, мені здається, ось і це, ну, це стосується кожного. Це стосується мене, це стосується... Можливо, навіть і нашої гості, яка про це буде говорити, це стосується всіх, друзі. Як не піддатися паніці під час карантину? А так, насправді, ми бачимо, якщо зайти до миколаївського сегменту Фейсбуку, та в принципі, якщо ви зайдете до українського сегменту Фейсбуку, можна побачити так панікерські такі, що типу, о, потрібно скуповувати гречку. Ці світлини із пустими полицями в магазинах і супермаркетах, я впевнений, ви теж бачили. Сьогодні, друзі, якраз про це ми поговоримо, як не піддаватися паніці, як адекватно реагувати на події, так, і як зберегти ось якраз цей врівноважене психічне здоров'я. А ну, сьогодні до нашої студії завітала Тетяна Небойт, психологиня. Доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Але, друзі, перед тим, знаєте, як боротися з проблемами, потрібно знайти її чинник. Так? Сьогодні з нами на зв'язку, на телефонному зв'язку знаходиться лікар Дмитро Бачинський, який розповість нам про основні ознаки захворювання на коронавірус, як взагалі він проявляється, які ознаки можна побачити у людей, хворих на коронавірус, бо, як кажуть, потрібно тримати дистанцію 1.5 метри, це найефективніший спосіб не захворіти. Так, друзі, пан Дмитро вже з нами у телефонному зв'язку на телефонній лінії. Дмитро, добрий ранок. Доброго ранку. Так, отже, розкажіть, будь ласка, ми тут зазначили спочатку все ж таки про паніку, так? Чи піддаєтеся ви цій паніці, чи ходили ви вчора в супермаркети чи інші магазини і починали все скуповувати? Ну, справа в тому, що паніка абсолютно ніколи не вирішувала будь-яке питання. І, власне, я, ну, абсолютно не панікер і не панікую в любих випадках, тому що, ну, по-перше, якщо враховуючи панікувати відносно коронавірусу, то, слухайте, весь світ хворіє даним захворюванням. І якщо ми почнемо панікувати, то нічого доброго з цього не вийде. Все повинно бути зважено, чітко і виконувати всі рекомендації, які дають, і буде все добре. Давайте спочатку поспілкуємося про ознаки, так, як людина сама може виявити ось ці перші такі дзвоники, так, що щось з нею не так, з її організмом? Ну, дивіться, основні симптоми дуже схожі з будь-якими катаральними проявами і захворюваннями. Тобто це біль при ковтанні, чихання, риніт, головний біль, кашель, підвищення температури, м'язовий біль. Ось такі катаральні явища, які бувають при будь-якому грипі, але порівнювати з грипом не можна, що це зовсім окрема інфекція. Але мені здається, що багато хто може сплутати, насправді, хто в цьому не розбирається, ну, досконало. Можуть сплутати, тому що підтвердити наявність коронавіруса можливо лише діагностично, або ж за допомогою ПЦР або ІФА аналізу, і набирається з крові, або ж виявлені антигену в епідермальних клітинах носа за допомогою імуноферментного аналізу. Є ще експрес-тести, але вони, ну, не чітко не дієві. Дають результат. Ну, вони не то, що вони не дієві, вони дають результат, ну, підтверджений лише на 60%. Тобто більш якісним є або ІФА, або ж саме моноферментний аналіз. Тобто ми вже про це говорили нашим слухачам, і слід повторити те, що якщо ви відчуваєте якісь симптоми, так, чи то ГРВІ, у вас болить голова, ви кашляєте, чхаєте і тому подібне, слід обов'язково звертатися до лікарні. Правильно? Послухайте, 80% всіх захворюваних проходить, дана хвороба проходить в легкій формі. То людина просто може перехворіти, як звичайним грипом, і навіть у нього виробити цей імунітет до цього. Тобто віруса, навіть не помітити? Навіть не помітити, просто при лікуванні в домашніх умовах.
Зрозуміти одне, що наскільки розширений даний вірус, що повинні для того, щоб виробити цього імунітет, перехворіти майже всі люди, які є, контактують між собою і так далі. Якщо ми всі при будь-яких катаральних явищах, при підвищенні температури, звернемося до лікувальних закладів, ну то ви уявляєте, що це взагалі буде і так далі. Це буде та ж сама паніка і так далі. Головне, що якщо у людини виявляються такі катаральні явища, то, по-перше, почати симптоматичну терапію вдома, обмежитись контакту з іншими людьми, тому що, власне, одна людина є причиною захворювання інших людей. Тому для того, що ми ж всі розуміємо, що ми всі дорослі, що нам потрібно обмежити спілкування з іншими людьми, по-перше, одягнути маску. Та людина, яка є, людина, яка має такі явища, то вона більш за все може передати даний вірус іншим людям. Ну, обов'язково. Тоді одразу таке запитання. Скажіть, будь ласка, кажуть, що маска ця не допомагає? Маска не допомагає людям, які знаходяться з якими контактують. Маска допомагає людині, яка має вже явище хвороби, щоб не заразити сусідів, там, колег і так далі, і так далі. Тобто вона більш дієва для людини, яка є джерелом даної інфекції, якщо ви зрозуміли. Тобто просто, щоб не розповсюджувати її. Також ми знаходили інформацію, що якщо триматися людей, які чхають, кашляють, шморгають і тому подібне, так, подалі, а безпечна дистанція – це 1,5 метри. Скажіть, будь ласка, це правда і чи допомагає це захиститися від коронавірусу? Ну так, як передача йде катаральним і повітряним шляхом, то, звичайно, при відстані, при чиханні, при кашлі і так далі, тобто відстань, щоб можливість потрапити вірусу до іншої людини дуже велика. Тому потрібно, звичайно, дистанцію, відбувати, щоб дистанція була 1,5-2 метри. І наостанок таке питання, гадаю, воно буде важливим для наших слухачів. На вашу думку, ви як лікар, скажіть, будь ласка, наскільки дієвими є такі ось заходи, які на сьогодні вживаються у нас в Миколаєві, так, такий жорсткий, можна сказати, карантин? Не будуть працювати так магазини, заклади, такі як ресторани, торгівельні, розважальні центри і тому подібне. Наскільки, на вашу думку, це є виправданим та дієвим? Я гадаю, що це дійсно є таким дієвим прикладом, тому що це підтверджено у наших сусідів країн, де вже пік пройшов даного захворювання, як в Китаї, так і в інших європейських країнах. Тобто це дійсно, я вважаю, що це дієво, але обов'язково, не потрібно ніякої паніки, це лише на благо, як кажуть, людей. Тобто, саме головне, важливість цього процесу в чому, що вакцини для лікування даного захворювання немає, якогось специфічного лікування немає, лише симптоматично. Якщо підвищилась температура, значить, знижуємо температуру. Якщо є, наприклад, якісь катаральні чи хворобливі біль при ковтанні, наприклад, то відносно це ліки, які знеболюють ротову воду. Тобто, а відносно того, що потрібно обмежити спілкування, ну цим самим ми зменшимо контакт з хворобливою людиною. При цьому я вважаю, що цим самим можна обмежити і захворювання інших людей. І ще важливо, я також дуже багато читаю Фейсбук і бачу ті настрої людей. Проблема, мені кажеться, що власне в тому, що людям дуже багато розказують про те, що скільки є загиблих після ускладнень даного вірусу. Але ніхто не говорить, скільки виздоровіло і мають одужання після даної хвороби. Більше 53 до 60% хворих одужали і спокійно повертаються з імунітетом вже до цього, до даного коронавірусу. Тому спокійно, без паніки, будемо жити.
Так, Дмитро, дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію. Я думаю, що після цієї розмови у нас та наших слухачів якраз ця паніка хоча б трохи, але відійде назад. Тому бажаємо вам здоров'я, мийте ручки з милом, як то кажуть. Дякую, дякую, ви будьте здорові. Дякуємо. А що, шановні слухачі, нагадаємо, що з нами на зв'язку був лікар Дмитро Бачинський. А ось таку інформацію ми маємо, що самоізоляція наразі є найбільш дієвим методом, так, в першу чергу, і для вас, щоб захистити особисто вас. А також, якщо потрібно все ж таки обмежувати так контакти з навколишнім середовищем, і з людьми, наразі це ось є таким ось найдієвішим способом. Отже, паніка, так. Якщо чесно, я теж можу себе віднести до людей панікерів. Я теж гостро, так, реагую на ці події, тому що, ну, останніми днями я якраз тільки про коронавірус спілкуюся із своїми знайомими, із наслідками, ми обговорюємо цифри, там, штами, і всі ми одразу стаємо такими інфекціоністами і біологами, так? Але тим не менш потрібно якось зважувати, так, врівноважено дивитися на всі ці події і зберігати спокій. Тут, мабуть, проблема навіть в іншому, якщо ми навіть не будемо між собою спілкуватися про цю хворобу та інше, так? Про цей карантин, то все рівно ми будемо йти десь по вулиці на ту ж роботу. Так, люди і ми почуємо, як будуть спілкуватися інші люди, так і про це теж розповідати. Пані Тетяна, вам слово. Перш за все, давайте подивимося в корінь цього слова, що таке паніка. Так, це слово походить від з грецької мови і означає підсвідомий жах. Воно походить з міфу про бога пана, бога лісів і пастухів, який міг так закричати, що ціла отара овець одразу була охоплена жахом. І вона там десь бігла, десь кричала, там могла навіть якісь там безглузді дії виконувати і так далі. І саме цим словом назвали такий стан, коли люди або людина одна охоплена несвідомим жахом і вона дуже збуджена, цей страх викликаний або уявною, або реальною небезпекою. Так, і людина починає бути неконтрольованою в своїх діях, вчинках і так далі. І ці неконтрольовані дії, вчинки направлені на те, щоб уникнути небезпечної ситуації. Я так розумію, що ми маємо з вами говорити не про панічні атаки, які взагалі-то відносяться більш до індивідуальних властивостей кожної окремої людини, а про паніку як властивість натовпу. Так, масово. Тож, це, паніка – це один з видів поведінки натовпу в умовах поведінкової та або інформаційної недостатності, такої невизначеності, скажімо. І найбільшу паніку викликають саме от такі аспекти, як невизначеність, втрата контролю, руйнування якихось планів, неможливість заглянути в майбутнє, як буде, що буде, коли і так далі. Далі, безсилля щось змінити, оця безпорадність, що людина починає відчувати, що вона нічого не може зробити відсутність для себе. Контролю, так, відсутність контролю, так, звичайно. Контроль – це те, що, ну, взагалі потрібне нам всім, якось тримати своє життя під контролю. От, і цей тут щось йде не так, і людина в першу чергу має змінювати навіть свої дії та звичний графік життя, правильно? Так, так, саме це. І паніка, звичайно, вона нерозривно пов'язана з інстинктом самозбереження, але коли ця паніка починає наростати у натовпі, вона має заразливий характер. Тобто вона як передається як через соти, через мережі. І соціальну мережу в тому числі. Так, ви бачили самі, і я теж спостерігаю, як Viber чати або Facebook починають розкидуватися якісь фейки, якісь недостовірні інформації. До речі, мені здається, що ось ця дезінформація у соцмережах, вона дуже насправді має такий великий вплив на людей. Так, хтось написав, що так, спирту в аптеках немає, всі люди починають панікувати. Навіть вчора, так, людина, наприклад, мені скинула повідомлення в особисті, так, що ось буде там з 23.00, я думаю, що багато хто бачив вчора це повідомлення, до 5 ранку Гвинтокрил буде розпилювати ліки для дезінфекції. Так, друзі, це насправді фейк, будь ласка, всю інформацію перевіряйте. Офіційно, так, друзі, за інформацією про коронавірус стежте лише з офіційних джерел, так, нагадаємо, що на міністерстві, на сайті Міністерства охорони здоров'я є окремий такий пінпункт, і там можна дивитися за останніми цифрами офіційними, так? І просимо довіряти лише їм.
Потім ось тут Денис дуже доречно, до речі, згадав про туалетний папір, так? Вчора якраз читала теж про паніку однієї дівчини, яка хотіла піти купити цей туалетний папір, але не тому, що вона хоче закупитися на цілий рік, так, ну, наперед, просто, а просто тому, що в неї вона закінчилася, ну, він закінчився, так, тому, друзі, і тут теж вже починаються ось ця, ну, ці панічні атаки, так. Ось як взагалі їх, я не знаю, ну, не позбутися, але хоча б трохи знижити цей рівень? Способи подолання паніки – це, перш за все, це своєчасна і достовірна інформація, якщо зазначив Денис, тому що дезінформація – це те, що викликає ще більшу паніку і ще більше розносить її. Тому треба довіряти перевіреним офіційним якимось даним, там МОЗ, український або всесвітній і так далі, і дотримуватися елементарних правил гігієни, це перш за все. І будь-яка хвиля паніки має бути, перш за все, взяти під тіло під контроль, оволодіти тілом. Тому тут допомагають якісь дихальні вправи або м'язові. Деяким людям допомагає фізична активність та будь-яка діяльність. Відволікає. Відволікає і додає почуття того, що щось під контролем. Моє тіло під контролем. Хоча б моє тіло під контролем. І це вже дає змогу якось свій стан нейтралізувати оці панічні настрої. Тому треба, звичайно, прийти до здорового глузду, як то кажуть. Віддавати собі отчет, що і як правильно робити, дослухатися порад лікарів і не піддаватися настроям дефіциту і так далі. Тобто не втрачати здоровий глузд, не втрачати здоровий глузд, з голоду ніхто не помре, продукти будуть і так далі. Оця купівля, звичайно, туалетного паперу – це дуже символічно насправді. Що це значить? Та? Люди вже створюють якісь безглузді дії, значить паніка вже є наразі. Ну, тому, друзі, варто нагадати, що все ж таки аптеки та продуктові магазини, вони не будуть працювати, так. І якщо вчора ще не було м'яса, я приходила, заходила, мені сказала, та люди просто панікують, насправді м'ясо будемо ще завозити, тому, друзі, все буде. Дефіциту немає, так, зберігайте спокій, друзі, мийте ручки з милом, нагадаємо, що сьогодні з нами була Тетяна Неводь, психологиня, дякуємо за візит, це була програма «На всі 100», для вас працювала Світлана Вовк. Та Денис Бобков, ще обов'язково почуємось, будьте здорові. 100% енергії ранку.